Сьогодні 29 вересня 2018 року, і ми знаходимося на прекрасному та чудовому сілі наших наречених. Поки ми їх чекаємо, візьмемо інтерв'ю наших гостей. Друзі, привіт, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? На свадьбу приїхали. На свадьбу приїхали поздравити ребят. Тому що праздник дуже великий. Дуже-дуже великий. Ми зібралися на весілля наших найкращих друзів. Ну, свадьба. Свадьба у Вови і Ані. Прийшли святкувати весілля наших дітей. Хороше настроєння, хороший город, ну і, звісно ж, свадьба молодих. Ми приїхали на свадьбу наших любимих молодожених. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Я би убив би всіх. Смуток. Плакав. Взагалі все одно. Тобі все рівно? Не дуже розчарувалася. Не дуже розчарувалася? Ні. Ну, взагалі мені це байдуже. Безумно волнувалася. Дуже. Волнувалася. Що? Це мої емоції. Це мої емоції. Да взагалі все одно. Що ви збираєтесь подарувати сьогодні нашим нареченим? Обикновенна кружка. Все. Відкритку. Чашку. І все. І скарочка. Носки. Які? Ну, звичайні. Чорні? Шкарпетки, да, шкарпетки. Я? Відкритку. Носочки. Які? Чорні? Чорні. Класика. Житомирські. 23 гривні. Чупа-чупс. І це нормально? Думаю, да. Опишіть, будь ласка, нашого красунчика нареченого. Як він виглядає? Ну, он такой зеленый весь, у него такие уши, да, такие, ну, не очень симпатичные. Но вообще он очень добрый и такой большой, хорошего человека должно быть много, да? Ну, так. Да, очень большой, как бы злой, но в душе он хороший, такой нормальный пацан. Цензура? Да, цензура важна. Большой. Ой, а мне он напоминает из Гарри Поттера. Волан-де-Морт, или как он был, вот такой лысый, страшный. Товстенький, такий чоловічок собі. А, він дуже милий. Дуже милий, такий кумедний. Злой карлик. Ну, такой зелененький, с ушками длинненькими, смешными. Большой, похож на моего папу. А він тобі подобається? Конечно. Зелёный, по-моему. Да? Да, зелёный. Хто, на вашу думку, сьогодні подарить найменшу кількість грошей нашим нареченим? Це вот я. Вона може? Після мене тільки. Ні, я точно. Ні, ти теж. І я теж ні. Дружба. Дружба. Я. Він може? Я. Тобто ви разом це зробите? Ні, я перша, а він буде... Це вона так думає. Я промовчу. Ми, звісно. Як молодята збираються назвати свого первінця? Педро. Санчо Панчо. Читадріта. Педро. Хуан Педро. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Кам'янка. Там класно? Да. Чому? Я там живу. Жванець. Чому? Ну, дуже великий, біля Дністра. Полонне. Там класно? Да. Красилов. Чому? Там класно? Родичі там. Головлі. Там класно? Там дуже класно. Можна відпочити? Так. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший повільний весільний танець? Цвіт настроєння. Чорний. Не синій. Ну, я не знаю. Ой. Мама, я полюбила бандита? Ну, питання ви задаєте. Взагалі. Діма, хто їх написав? Ну, зовсім не прості. Тепер давай танцуй! Що смущає тебе? Давай танцуй! Пустите мене на танцпол, п'яним подергаться. Гоп-гоп. Сердючки. Сердючки. Хорошо. Все буде хорошо. Все буде хорошо. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Они будут очень счастливы. Они будут наслаждаться и тем, что они вот уже закончили все это. Слава Богу. А я бы просто сидела молча и не знала, радоваться мне или плакать. Я просто бы сидела. Нарешті все закінчилось. Ну, це полегшення, безумовно. Я думаю, они очень счастливы. Облегчение. Облегчение.
можна відпочити. Вони відчувають блаженство і не вірять, що це все закінчилось. Ой, да. Вони відчувають себе щасливими і не вірять реально. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне нове привітання для нашої чарівної пари. Щастя, здоров'я! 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 Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко!